вважає пулька. Вона на сьогодні вважає пулька. Тебе може на носі, Сережа? Нема. А ти, напевно, така красотка, бо в тебе святок. День рождения! Ух ты! Сережа, ну подожди на нем. И ей вы помните целый пять? А ну-ка, Николайка, погрузися. Да.
малювати? Ні. Що, дитяче? А дитяче? Да. Да? Аж сік? Да. Тоді будемо, ага. Гарненькі привітальні слова казати. Багато слову можна сьогодні випивати, да? Да. А, і ще треба нам обов'язково хеппі бьозди заспівати. Да. Точно? Ну тоді, Вікуля, дивись, я вже знаю, що ми будемо робити. Ми будемо тобі хеппі бьозди співати, будемо тости казати, а ще будемо гратися і такий класний настрій мати. Такі всі, так! Так! І тоді, для початку, я хочу з вами погратися. І так, підняли ручку, хто любить гратися? Так, а Катя не любить? Я. А ще одна Катруся не хоче з нами гратися? Тоді зараз, ми з вами, до речі, хто з нас вміє рахувати до трьох? Я. А ну-ка, порахуй. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Катруся, ти молодець. 11, 12, 13, 14, 15. Ого, все, я далі не треба, я далі не запам'ятаю. А ти вмієш рахувати? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодець, Вікуля, а ти знаєш? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, а хто мені скаже, як це два? Оце два в мене бачиш? Так. А оце скільки? Три. Молодці, а оце? Один. А от зараз перевіримо, як ви ставитесь завдання. Хто, до речі, виграє, хто? Ми є свою кульку подарунку. І так, стаємо всі в коло. І всі моє, наприклад. Там сок на мій, ти вже попила. А Катя більше не хоче. Не хочете? Хорошо. Так, на маму будемо мамбур садяти. Потім маю розв'язати. На віку будемо дягати. Давай так, зараз граємо в гру. Хто виграє, той і отримує від мене кульку прийняти рік. Зараз ви всі подивитесь на маленьких зачинятки. Зачинятки, що вміють робити? Спривати, так? Можна їсти. А ще вони папа, в мене рука затерне, вас то можете не змінити? Ні, не можу, будь ласка. Будь ласка, папа. І ви маєте бути моїми слухнями, зачинятами. Мовилися? Якщо я скажу всі зачинятки вірить, ви бігаєте тут по кімнаті. Коли я скажу всі зачинятки слухи, ви бігаєте. А якщо я скажу зачинятки стримаємо, ми що робимо? Стримаємо! Але є одна команда, де треба бути дуже-дуже уважними. Якщо я скажу всі зачинятка сіли і назву число, вам треба сісти так, як я скажу. Якщо я скажу всі зачинятка сіли по два, вам як треба сісти? Ну, ти береш Златку за руки, або мене, або Катрусю. Сідайте, щоб вас було два, да? А ну, покажи мені, Вікулька, як буде по два? Всі зачинятка сіли по два! Ні, за ручки беремося, за ручки, і вдвох разом. А якщо я скажу зачинятка сіли по три, як ми сядемо? Молодець, Віка, в трьох. А якщо я скажу, зачинятки сіли по одному, саменьки сідаємо, запам'ятали? Але дивіться, дівчатка, якщо я скажу просто зачинятка сіли і не назву число, ви не будете сідати. Це заборонена команда. Домовились? Ви тільки будете сідати тоді, коли я назву число. 1, 2 або 3. По одному, по двом або по три. Запам'ятали? А яку команду зачинятки не будуть робити? Зайченятка сіли. Запам'ятали? Ну тоді зараз ми з вами спробуємо під музику зіграти в цю гру. Так, Вікулька, вставай перша, за тобою всі твої подружки. Ну що, зайченятка, ви готові? Тоді побігли! По кімнаті помалу побігли! Зайченятки бігають! Молодці! А ну-ка побіжіть, як ви вмієте стримати! Молодці! А як зайченятка вміє танцювати? Ух ти! Молодці! А як зайченятка морку їде? Молодці! Зайченятка полетіли в літаку! Молодці, молодці, молодці! Зачинятка побігли! Постримали! І зачинятки сіли по одному! По одному, Катруся, сідай, бердай, сідай! Так, дивлюся, Віка сидить одна, Златка сидить одна, і Катруся сидить одна! Молодці, зачинятка, встали! Побігли! Так, постримали! І зачинятки сіли по два! Двох, Віка, швиденько! За руку бери когось! Катя! Катя, бігом за руку сідай!
ласка, ти маєш зі мною, Льох, подай мене. Перевіряємо. Віка, Віка, Труся, Златка і Карамелька. 2-2, молодці, зайченятка встали. Пострибали. Ух ти, як гарно потанцювали. І зайченятка сіли. Стоп, а яка команда заборонена? Віка молодець, Злата за нею, потім Катруся вибрала. Яку команду не можна було робити? Сідати без числа, так? Тільки тоді, коли її називають. Тоді зайченятка побігли! Пострибали! Політали в літаку! Зайченятка перетворились на жабок і як жабки пострибали. Молодці! І зайченятка сіли по два! По два! Дівчата, ви були молодці, мені сподобалось. І цю кульку, привітульку я подарую Віці, тому що в неї сьогодні день народження. Тримай. Ой, молодці. А скажіть, а хто з вас вміє їздити на машинах? Що, справді вмієш і так от зурнувати можеш? Віка, а ти можеш? Так. А давайте зараз ми з вами влаштуємо автозмагання. Ух ти, як багато. Давайте, дивіться, у мене також є машини, тільки в мене машини не прості. Зараз я вам покажу, які у мене є машини. Так, у мене є синя машина, у мене є червона. Зараз ми на цих машинах будемо.